Забезпечити мешканців районів, сіл і селищ водою – задача, яку поступово вирішують в регіонах України у рамках швейцарсько-українського проєкту «Деспро». Як результат п'ятирічної співпраці, у Дніпропетровській області проклали 125 кілометрів водопроводів до 4,5 тисяч домоволодінь. Таким чином, 12,5 тисяч мешканців Царичанської, Новоолександрівської, Троїцької, Вербківської та інших громад врешті отримали питну воду. На це витратили загалом близько 52 мільйонів гривень. За словами виконавчого директора швейцарського центру, Дніпропетровська область реалізовує проєкт найбільш активно серед усіх областей-учасниць. В даному конкретному регіоні ми бачимо конкретні успіхи, конкретні результати. Бачимо, що самостійною стає система водопостачання. Її менеджмент значно поліпшився. 4 роки тому ми разом з проєктом «Деспро» в Солонянському районі відкрили першу свердловину для того, щоб люди отримали воду. І там була бабуся, яка там почала плакати. Вона казала, що вона 61 рік вже живе в цьому селі, і вперше за цей 61 рік в неї вдома є вода. Розумієте? На жаль, таких проблем в нашій області ще достатньо. Наша задача разом з проєктом «Деспро» навчити на горизонтальному рівні комунікувати між собою і вирішувати ці проблеми по європейським технологіям. Ми вже маємо таку серйозну п'ятирічну історію співробітництва. Наша команда з цією задачею за ці 5 років змогла з цим впоратися на бездоганно.